Всіх, друзі, вітаю. Сьогодні у нас 19 вересня 2024 року. Оце хочу показати грушку на молодому дереві, яка вона скороплідна. Це французька селекція під назвою Абат Фатель. Осіння груша. Дуже гарна видовжена форма, доволі врожайний сорт. Це дерево було посаджене в 2022 році. Ось воно, молоде. На підчепі була 29. І в 24-му році, через 2 роки, я отримав перше сигнальне плодоношення на цьому дереві. Вважаю, що треба проводити збір плодів. Гляньте, яка цікава форма. І класти їх на дозрівання. Бо в цьому році спекотне літо. Зовсім не розумієш, коли що обривати. Ті сорти, які в ті роки обривав, наприклад, там в кінці вересня, в цьому році вже всередині вересня сипляться, осипаються. Із-за того, що дуже-дуже спекотно, вони або раніше дозрівають, або не хватає вологи. Садок і під краплинним зрошенням, але погода трохи вносить свої корективи. Так, це осінній сорт, дуже смачний. Цей сорт я вирощую вже не один рік. Це я показую вам молоде дерево, як швидко входить в плодоношення і дає які гарні плоди. Також цей сорт в мене посаджений на підчепі дикої лісової груші. Я вам покажу в цьому відео, як він там виглядає. Дерево на підчепі БА-29, ось воно компактне, невелике, приріст такий середній. І бачу, дуже швидко входить в плодоношення. На підчепі дикої лісової груші цей сорт входить пізніше в плодоношення. Цей сорт треба споживати, коли він стане такий жовтий. Зараз він, бачите, такого зеленого кольору. В ті роки я його знімав, якщо не помиляюсь, десь кінець вересня, початок жовтня. В цьому році вирішив раніше це зробити, бо воно все зріє набагато швидше. Ну, ось отакий врожай. Через 2 роки я отримав на підчепі БА-29. 6 грушок. Грушки дуже гарного вигляду. Товарність супер, смак супер. Тепер чекаємо дозрівання. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, а ось деревце в мене на підчепі лісової дикої груші. Посадка була цього дерева, якщо не помиляюсь, в 2021 році. Теж буду сьогодні проводити збір. Ось отака гарна груша. Оце дивіться, на дереві на одному плоди трохи бувають різної форми. Дивіться, ось попадаються і ось отакі. Не дуже видовжені, така пузата якась. Ну і також є, ось гляньте, дуже гарні ось отакі плоди, гляньте. Так, оце сьогодні зриваю, а з вами будемо дегустувати, коли вона дозріє. Вона повинна бути така жовтого кольору. Сьогодні у нас 6 жовтня. Деякі плоди вже почали повністю набирати жовтий колір. Ось, як оцей. Деякі, ось як посередині, ще трохи зеленкувата. Але думаю, що її вже можна споживати спокійно. Давайте побачимо, яка вага. Грушка дуже гарна. Так, це, напевно, самі великі. 456. 400. Ну, коло 400. 410. Оце сама мала, напевно. 230. Це теж маленька. 246. Це така величенька. 434. Ну, вага плюс-мінус, бачите, яка. Так, давайте розріжемо
Попробуємо. Давайте ось цю жовту. Гарна дуже форма така, витягнута. Цікава. Думаю, якби після збіру врожаю покласти у холодильник, вона зберігалася до самої весни, кажу, до самої зими. А так, як вона зберігалася у підвалі, в підвалі зараз температура в мене 16 тепла, то, звісно, вона буде швидше дозрівати. Так, ну м'якоть. Ану, по соку давайте. Ану. Ого, соковитий. Ану, зараз проміряємо цукристість. Яка? Так. 15. Ну і пробуємо на смак. Смачна, дуже смачна солодка груша. Кислинки немає, а виражений присмак груші. М'якоть прям, ну, дуже соковита. Структура м'якоті йде, вроді і тає у роті, і трохи ще підхрустує. Шкірочка сідобна, ну, груша оце на присмак дуже солодка. Дуже солодка, з гарним грушовим присмаком. Смачний сорт. Якби вона зберігалася отуди до лютого місяця, це б її ціни не було. Що вигляд, що смак, ще й такі показники по зберіганню. Але, на жаль, це осінній сорт. В моєму регіоні споживання грушок, оце, виходить, перша, ну, максимум друга декада жовтня. Думаю, якщо в моїх умовах, він до листопада не долеже. Його треба буде весь з'їсти. Якщо положити в холодильник, то, звісно, він буде зберігатися набагато довше. При температурах 1-2 тепла. Якщо в підвалі, як у мене, 16 тепла, то він дуже швидко дозріває. В цілому сорт гарний. По врожайності середньоврожайний. Дуже смачний, дуже гарна форма у нього. Ну, бачите, така товарність просто шикарна. Гарний сорт, мені дуже подобається. Рекомендую, хто хоче завести смачну солодку грушу осіннього терміну дозрівання з гарним виглядом, товарністю і смаком. Грушка Аббат Фатель. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.